Що ранку будять солові, солдати щастю підуть. Вірні ми землі своїй, присягу вічим не дають. Цей щирий та життєрадісний хлопчик Артем Харченко. В свої 11 він знає, що таке і співчуття, і патріотизм. Від початку неоголошеної війни маленький артист разом з волонтерами всіляко допомагав українським бійцям та навіть мріяв виступити для них на передовій. Я відчув це душею, що це дуже добре, і це надихає мене, і дає мені позитивних багато емоцій. І взагалі от так от вже вийшло, що я так став виступати в шпиталях. На Проскурівській пару раз виступав, і в різних місцях, там, де потребують допомоги воїни АТО. Надалі, коли виздоровлю, буду продовжувати свій шлях. Тепер Артемко й сам потребує допомоги. Наприкінці минулого року у хлопчика діагностували саркому Юїнга 4-ї стадії з метастазами, інакше кажучи, злоякісну пухлину кістки суглоба. Нині за життя Артема борються в Київському онкологічному центрі. Попереду в маленького волонтера понад 10 хіміотерапій, складна операція та реабілітація за кордоном. Однак самотужки зібрати гроші на лікування, а це щонайменше 200 тисяч гривень, родина не в змозі. Сама операция с протезированием в тысячах евро, в десятках тысяч евро. И после операционных еще минимум 8 или 11 химий. Гитара с ним, находится при нем всегда в больнице. И когда ему становится ему чуть-чуть тяжело или там ему настроение появляется, он берет гитару в руки и поет докторам, детям поет, медсестры его слушают. Його силі духу та мужності позаздрить чи не кожен дорослий. Попри свій невтішний діагноз, Артемко не впадає у відчай. Як розповідають рідні, своїми піснями та музикою тепер піднімає настрій друзям по лікарняному ліжку. Допомогти подолати хворобу цьому талановитому хлопчині може кожен із вас. Кошти на лікування колеги й однодумці Артема з мистецької сотні збиратимуть на грандіозному благодійному концерті 31 березня. Допомогти людині, яка насправді є взірцем для багатьох з нас, я маю на увазі для нас волонтерів, він є сам волонтер. І так вже сталося, що Артем тепер сам потребує цієї допомоги. Тому ми закликаємо всю нашу громадськість, нашого краю Подільського об'єднатися і допомогти Артему одужати, стати на ноги і продовжити займатися тим, тією справою благородною, якою він займається. Артема підтримують відомі рок-гурти «Моторола» і «Станза», артисти з Хмельницького та Старокостянтинова, команда КВК «Отдихаємо в місті» та активісти мистецької сотні «Гайдамаки» і творчої сотні «Рух до перемоги». А ось сам маленький волонтер шкодує лише про те, що через черговий курс хімії його самого на концерті не буде. Артем – то така людина, яка підтримує дорослих людей. Так, маленький українець з великої літери, який підтримує великих українців, які захищають нашу країну, і не тільки. Можна сказати, що організатори подбали про те, щоб цей концерт був подарунком місту. Зібрати такі рок-гурти, зібрати таких артистів. І зараз всі знають, що і «Отдихаємо в місті» вже в «Лізі сміху» виселять всю країну. І, відповідно, мати таку унікальну змогу побачити цих артистів, отримати задоволення від вечора і ще й допомогти. Ну, як на мене, це унікальна змога, якою мають скористатися. Я переконаний, що на цьому концерті буде дуже багато людей, які прийдуть і підтримують цю класну акцію. Треба подумати, влаштувати подібну акцію десь на стадіоні. Можливо, хай тепліше трохи буде. Більше того, я просто переконаний, що такі групи, як «Станза», «Моторола», на стадіонах прозвучать просто шикарно. Давайте повторимо вже в більшому складі, і от якраз і Артем зможе виступити на великій сцені. Бути здоровим – найзаповітніша мрія Артема. Усіх, хто хоче допомогти втілити її в життя, чекатимуть в Великому залі філармонії 31 березня о 18:30.